Будівля Миколаївської обласної ради. Тут зараз чергують 70 бійців. Працюють групами, в кожної своє завдання. Наряди змінюються по черзі. Були оборудовані спостережні пости на цьому об'єкті. Також були виставлені патрулі по периметру, по 4 чоловіка на кожну вулицю, яка прилягається до обласної державної адміністрації. Були виставлені охорона і оборона біля входу. Умовний напад з акваторії очікують бійці тероборони на Інгульському мості та поряд з ним. Тут облаштована навчальна локація «Блокпост», де відбуваються теоретичні заняття. Консультують військовозобов'язаних бійці Національної гвардії. На береговій лінії розгорнуто декілька оборонних споруд, з яких в разі необхідності бійці вестимуть вогонь зі стрілецької зброї по наступаючому з води противнику. Про свої задачі розповідає Іван Сухоруков. Чоловік бере участь у зборах тероборони вдруге. Охороняємо і обороняємо міст, дивимося за акваторією води, для того, щоб не пройшли противник. Люди будуть завжди в формі і знатимуть, які у них будуть визначені місця і що робити в випадку якоїсь небезпеки. Висадку десанту на узбережжя чекають в селі Лимани Вітовського району. Тут облаштована низка оборонних об'єктів. Лінію імовірного наступу обстрілюватимуть з флангів. Для цього облаштовані спеціальні засідки. Окопуються, мінують акваторію, окопуються, ставлять інженерні загородження, протитанкові рви, надовби. Вибираємо вогневі точки. Таке завдання. На одній з під'їзних до міста доріг розгорнуто блокпост. Чергують тут, як в бойових умовах, але автомобілі не зупиняють. Тут також є оборонні споруди, окопи, засідки, шиповані стрічки тощо. У разі виникнення надзвичайної ситуації бійці тероборони діяли б так. Авто зупиняють, водій показує документи, у разі необхідності машину оглядають. Питань не виникає, авто прямує далі. Виникають, бійці діють ситуативно. Загалом в зборах взяли участь понад 500 військовозобов'язаних. Їх закриття відбудеться 26 вересня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.